У Курській області РФ строковики влаштували вибух у бліндажі. За попередніми даними, шестеро військових загинули. Так, вибух стався вранці 20 лютого. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на телеграм-канал «База». Військовослужбовці, які розташувалися у бліндажі, топили піч і необачно хлюпнули туди бензин, йдеться у повідомленні. Після цього пролунав вибух і спалахнуло полум'я, а на вулицю вдалося вибігти лише двом військовим. За попередніми даними, шестеро строковиків загинули. Однак їхні тіла поки не виявили. Зараз з бліндажа відкачують воду після гасіння пожежі.